наш славный и рідний, найкращий у світі. З тобою нам завжди і затишно, і світло. Ти гарний господар і батько чудовий. Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом. І в рідному домі, надійно та щиро, живи нам на радість у щасті та мирі. Хай Бог милосердний з високого неба дарує все-все, чого тобі треба. А матінька Божа, цариця свята, дарує щасливі і довгі літа.